Ну и продолжим наш эфир с темы, обсуждая то, что сказал Владимир Гройсман. Напомним, он включался вот буквально минуты назад, включался с рабочей поездкой. Он находится в Киеве, и вот оттуда мы получили эксклюзивное интервью. Его обсудим с нашим гостем. Да, это Юрий Сиротёк, народный депутат Украины 7-го созыва. Здравствуйте, Юрий. Доброго дня, здравствуйте. Вы вместе с нами слушали интервью, эксклюзивное интервью специально для нашего телеканала 112 Украина, премьер-министра Владимира Гройсмана. О многом он говорил, в частности, это касается минимальной зарплаты и перспектив повышения до 4100 гривен. Это касается леса, в частности, и решений, принятых Верховной Радой, в том числе. Это касается и агропромышленного комплекса, и тех денег, которые, возможно, удастся добыть ввиду борьбы с контрабандой и на таможне, со схемами, как сказал Владимир Борисович. Для себя вот вы главный, ключевой вывод какой сделали, исходя из этого интервью? Я для себя хотел зрозуміти, что робить прем'єр-міністр України на полі, чи оця його присутність, я так розумію, в приватному підприємстві сприяє росту валового внутрішнього продукту, чи він заважає, бо ми маємо зараз нестабільну погоду, і замість того, щоб ці два комбайни за його спиною працювали і збирали врожай, в той час піар під час збору погоди не потрібний. Мені цікаво, кого представляє прем'єр-міністр. Якщо він є прем'єр-міністр, як він представляє діючу коаліцію, то він має звітувати по виконанні коаліційної угоди. Ми наближаємося до закінчення терміну каденції цієї Верховної Ради. Нібито є коаліція. В коаліції є визначені базові пріоритети. Мені здається, що прем'єр-міністр говорить від себе, а не від коаліційної угоди. Якщо він представляє свою коаліцію, якщо він має політичну відповідальність, має силу нести цю відповідальність, має волю, то він має переформатувати коаліцію під себе, бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де парламент утворює коаліцію, коаліція формує прем'єр-міністра. Дуже багато, тому я так і не зрозумів, що він робить на тому полі, кого він представляє. З основних посилів, наскільки я розумію, це не зовсім збігається з коаліційною угодою, але Бог з тим. Так, а що конкретно не збігається? Ну, є ж коаліційна угода, яку вони зайшли в парламент, там європейська країна, і там чітко ці всі речі були прописані. В тому числі, на жаль, от коли прем'єр говорить про підвищення заробітних плат, це дуже правильно, це потрібно робити. Ми найбідніша країна, вже не тільки в Європі, а в світі. Очевидно, що... Ну, все-таки це неправда. В Восточній Європі були показателі рані, але в мірі, Юрій... Ми одна з найбідніших країн, на жаль, у світі станом на сьогодні. Вже навіть багато країн чорного континенту є економічно сильніші за Україну. Не кажучи вже... Ну, це ж можна підняти статистику. Отже, підняття зарплати правильно, тому що в чому ключова проблема? З відкриттям безвізу ми отримали колосальний відтік робочої сили з України. І весь бізнес, вся промисловість в Україні має перевлаштуватися для того, щоб запропонувати таку зарплату, щоб людина залишалася. Це потреба. З іншого боку, оскільки ми країна, яка ходить з простягнутою рукою, і ці зарплати підвищуються не з росту валового внутрішнього продукту, не з економіки, а з зовнішніх запозичень, то зовнішні кредитори чітко нам ставлять вимоги, що можна підвищувати тільки тоді, коли ви знайдете об'єктивну базу. Ми знаємо, що... Нам говорили, що це невозможно зробити по определенню. Тобто ці гроші знаходяться в золотовалютних резервах Нацбанку України, їх не можна використовувати на соцпрограми. Ці гроші не можна використовувати, але використовуючи кошти зовнішніх запозичень для погашення наших боргових зобов'язань, тобто ми позичаємо, щоб гасити борги, ті гроші, які всередині країни, прем'єр намагається використати на підвищення зарплати. Тут я його підтримую. Дуже важливо, теза прозвучала про те, і важливо, що він поїхав в село, тому що насправді, хочемо ми цього чи не хочемо, в країні відбувається значна деіндустріалізація. Ми вже не будемо країною 91-го року, в якій там шахти, заводи, пароходи, це все розвалено. Ми з нуля можемо відновлювати цю індустріалізацію, але сьогодні сільське господарство по факту є локомотивом. Одне, щоб ми звертали увагу, дотувати ми маємо не олігархів на селі, а дотувати потрібно фермерство. Дотувати потрібно знизу, простих людей. І це теж прозвучало прем'єра, бо в країні є постійні скандали, що левову частку дотації отримує фірма Косюка, ще якісь великі аграрні барони. Коли ми чуємо про відновлення великої рогатої худоби, це дуже правильно. Тому що я, наприклад, родом з села, і я пам'ятаю, коли в дитинстві було три черги, а тепер моя мама єдина людина в селі, яка отримує корову. І це значним чином впливає. Але в даному випадку хотілося б... Прем'єр може говорити і робити тоді, коли за ним стоїть, коли ми розуміємо, хто за ним стоїть. Ключове питання, від імені кого зараз говорив прем'єр-міністр,
і яку програму він реалізовує? Чи він продовжує реалізовувати програму? Поки що він говорив від Кабінету міністрів, оскільки він є його руководителем. Давайте ще одну тему обсудимо. Современне ярмо українців. Наша країна оказалась на 49-му місці в рейтингу розпространеності современного рабства в світі. Всього в списке 167 стран. Це дані глобального індексу рабства. Перша тройка стран в антирейтингу – це КНДР, Еритрея і Республіка Бурунді. Сусіди України по карті – Білорусь – зайняла 20-е місце, а Росія – на 64-й строчке антирейтинга. Современное рабство определяется не только как неволя, принудительный труд или долговая яма. Сегодня современным рабством называют то, что людям приходится жить за чертой бедности, не по своей воле, много работать, но при этом получать низкие зарплаты. Ну и в студии, напомним, Юрий Сиротюк, народный депутат Украины 7-го созыва предыдущего. Вот, Юрий, Антон Геращенко, отвечая на вопрос, что нужно делать, чтобы улучшить экономическое положение и, в частности, и зарплаты, и вот эту ситуацию с рабством в стране, он сказал, что вот приняли уже определенные законы, антикоррупционный суд, даже реформа правоохранительных органов. По-вашему, это поможет ли решить ситуацию вот с экономическими проблемами в стране? Ну и что нужно делать по-вашему? Ні, вот как звісно, депутат, который также работал. Звісно, це не допоможе. З дуже простої причини. От коли ми говоримо про індекс рабства, треба пам'ятати, що в 1991 році до 24 серпня ми всі були рабами, тому що ми були нацією рабом, яка жила, були колонією Совєтської Великої імперії. З 91 року ми пробуємо жити незалежно, але, на жаль, ми відновлюємо колоніальні форми відносин. Тобто, що таке країна? Це таке, як пиріг. Тобто всі, що десь, всі скидаються, і потім це все ділиться. У нас, на жаль, є колоніальний розподіл національних багатств. Всі скидаються, ділять між собою олігархи. Повірте, поки ми не подолаємо цієї ключової постколоніальної біди олігархату, які використовують оті старі моделі колоніальні визискування населення, доти ми цього рабства не подолаємо. Тому, очевидно, треба починати з демонополізації. Ну, якщо в нас одна людина контролює всю енергетику, і ми розуміємо, в якому стані енергетика навіть в Києві, електромережі. А інша людина контролює, умовно кажучи, весь там хімічний комплекс. То це не народжує ринкової економіки в її розумінні, це не породжує середнього класу. Тому те, що треба ухвалити, це треба ухвалити про те, що говорить Верховна Рада другого скликання чи третього, подолати олігархат як підставу соціальної несправедливості. Бо як так може бути, що люди найбідніші в Європі, а багатії найбагатші в Європі? Тому що мені здається, що з усієї Східної Європи тільки один представник України потрапив в цю трьохсотку Блумберга. От ознака того, що тут несправедливо діляться багатства. Бо народ є, країна є багата, народ є роботящий. Коли Антон Геращенко каже, що українець, який тут не може знайти собі роботи, їде в Європу і навіть і заробляє по 1000 євро, працює зранку до вечора, це значить, що та сама людина може працювати тут, треба створити певні умови. Тому, поки ми не подаваємо олігархат, поки не проведемо демонополізації, поки не знищимо тієї системи, ми знаємо, як це все працює в Україні. Гроші олігархів заводяться як інвестиції, вони не обкладаються податками, виводяться в офшори як дивіденди, вони не обкладаються податками. Україна є територією для заробітку. Всі великі підприємці, олігархи, вони не українського походження, тому що вони зареєстровані там на Віргінських островах, в Англії і так далі, платять податки десь там, а цю країну визискують. Тому поки ми не зруйнуємо цієї колоніальної системи відносин економічних, політичних, соціальних, до того часу все так і буде. Ну просто виходить так, що ми тільки декларуємо це і намагаємося робити, Антон... і раніше говоримо о програмах деолігархізації, деофшоризації, але по ітогу виходить так, як ми приходимо до того состояния, в якому ми є зараз. Я предлагаю продовжити, тільки з другої теми, просто здесь ваше мнение будет интересно. Правительство России разрабатывает санкции в отношении Украины. Об этом пишет российский коммерсант. Источники издания отметили, что в правительстве Федерации началась работа по снижению негативного воздействия на экономику в связи с внедрением санкций. Одним из элементов этой работы будет президентский указ о санкциях в отношении физических и юридических лиц Украины. По словам источников, в список планируют включить несколько сотен физических лиц и около 100 юрлиц. Под физическими подразумеваются бизнесмены, политики и госслужащие. Одной из мер воздействия будет блокирование их активов в Российской Федерации и запрет на вывод капитала, говорят собеседники издания в правительстве. Внедрение санкций в отношении Украины состоится согласно указу, который президент России Владимир Путин подписал 4 июня. Юрий, мы связались с Дмитрием Раимовым, это политтехнолог, и он сказал о том, что, пообщавшись со своими коллегами, он сделал вывод, что это такая себе перестрелка, главная цель которой, в частности, посеять смуту в рядах бизнесменов украинских, с тем, чтобы это вызвало недовольство их действий
действующей власти, и таким образом они начали финансировать пророссийски настроенных политиков, партии и так далее. Ви розділяєте вот это мнение среди прочих? Так, я цю думку поділяю. Дуже багато триває дискусія, чи потрібно воювати з країною-окупантом, чи не потрібно торгувати. Пам'ятаєте ці дискусії про блокаду, що влада навіть звинувачила, що ті, хто заважає торгувати з Росією, це рука Москви. А зараз Росія включить механізми. От зараз про те, що ви кажете. Зараз Росія скаже, що якщо ти будеш нелояльний, не будеш допомагати лояльним силам, ми тобі прикриємо цей краник. Насправді, в умовах війни держава мала би зробити все, щоб звести до нуля або мінімізувати будь-які відносини з країною-окупантом, економічні, фінансові. Тому що це можливість тиснути, це можливість війна четвертого покоління, яку веде Росія проти України, це не війна виключно військовими засобами. Це війна, де економіка, дипломатія, санкції, культура, співаки відіграють набагато не меншу роль, умовно кажучи, ніж військова компонента. Тому я думаю, що це добре, що Путін це зробить, як не дивно це виглядає. Тому що нарешті ми скажемо, що треба серйозніше ставитися до санкцій в Україні, тому що значний російський капітал і далі працює в Україні. Ну, минулого року кожна п'ята гривня інвестована в місто Київ – це насправді російський рубль. Це є неприйнятно, бо це можливість шантажувати, це можливість утримувати певні галузі економіки, там, наприклад, мережу заправок і в час ікс, умовно кажучи, зробити штучний дефіцит чогось. Тому в даному випадку Росія відповідає асиметрично, але насправді Росія давно ввела санкції проти українців. І Росія давно визначила своїх ворогів, і вона не обмежиться занесенням до списків, тому що ми знаємо ситуації дикунські, коли там українські творчі люди, коли українські діти за написи в Фейсбуці їх судять як гриба, чи там переслідують як Сенцова. Тому це війна. І Путін лише нагадує тим, хто в Україні забув, що йде війна, що це війна. І воно буде мати зворотній ефект, тому що це мобілізує українців. Бо зараз багато хто каже, що війни немає, що все добре, що треба відновлювати братні відносини. Ось футбол пройшов, створюються такі компоненти. А те, що ви кажете, що це буде спосіб тиску на бізнес і спосіб бізнес поставити в стіло, щоб він працював на проросійського кандидата, це однозначно. І наша Рада національної безпеки і оборони давно мала би мінімізувати ці впливи. Наприклад, президент мав би за одну гривню продати Липецьку шоколадну фабрику і забути про те, що це може бути доходами. Тому що ми дуже багато чуємо про те, що як можна говорити про війну, якщо там величезна фірма президента воюючої країни. Ну, заключення вже було, юридичне, по крайній мірі, по вот этой фабрике, о которой мы говорим в Липецке, да, которая находится. Поэтому, ну, здесь ситуация, по крайней мере, ясна. Продолжим. Мнение вот российских экспертов. Киеву не стоит бояться антиукраинских санкций Кремля, считает российский оппозиционер Леонид Гозман. Влиять на украинскую экономику они фактически не будут. Однако вызовут резонанс на международной арене. Потому что уже все, что можно плохое, уже все равно сделано, да, и мокрому дождь не страшно, уже хуже особо не будет. Вот. С другой стороны, это, во-первых, это показатель полного бессилия, на самом деле, российской государственной власти в решении проблемы, которую она сама перед собой поставила на территории вашей страны, да. То есть отторгнуть от вас крупную территорию не удалось. Если действительно будут введены санкции со стороны Российской Федерации, то это скорее усилит поддержку Украины и некоторый негативизм по отношению к государству российскому. Юрий, если они все-таки будут введены эти санкции, насколько они могут ударить действительно по бизнесу в Украине? Что это могут быть за компании? Ну, під санкції можуть потрапити всі. Ну, про що йдеться? Росія може ввести санкції виключно на тих територіях, які вона контролює. Тобто це Російська Федерація або країни, які входять в СНД чи там, в Митний Союз. Тому очевидно, що ті компанії, які орієнтовані туди, такі компанії є в Україні, вони можуть попасти під санкції, вони можуть попасти під цю агітаційну хвилю перевербування роботи на проросійського кандидата на виборах. Тому давно вже треба було, що я говорив, поставити під ноль цю співпрацю. Очевидно, що Росія буде намагатися, запровадивши ці санкції, робити ще одну річ, яка дуже важлива в гібридній війні. Вона буде по світу намагатися перешкоджати діяльності українських компаній-конкурентів. Про що йдеться? Наприклад, є українська велика компанія в будь-якому виді бізнесу, яка вийшла на європейський ринок, яка там торгує, яка торгує в країнах, де є лояльні до Росії режими, яка відвоювала частину ринку або перемогла.
там російських конкурентів введення санкцій по цієї кампанії, російський уряд офіційно буде звертатися до уряду цієї країни, і це можливо може створити певні юридичні проблеми для наших бізнесменів не тільки з боку Росії, бо той, хто працює з Росією, сам винен. Тобто рано чи пізно він має зрозуміти, що це гра в таку рулетку, що він може втратити все. Тут мені не шкода цих бізнесменів. А от ті, чи можуть постраждати країни, ті компанії, які працюють на ринках третіх країн, тут треба думати, але це природній крок. І я погоджуюся з російським опозиціонером, це тільки нас буде нам нагадувати, що йде війна, це тільки нас буде збирати докупи, і це тільки далі реалізовуватиме те гасло, яке ще Хвильовий колись проголосив в Харкові, геть від Москви. Благодарим вас. Юрий Сиротюк, народный депутат Украины 7-го созыва, был с нами в студии. Благодарим вас за беседу.